що чому цей молекулярний вод він кращий за інші антиоксиданти, ну, зокрема, вітаміни. При онкології, оце мене цікавить. Справа в тому, що коли є онкологія і вже людина йде на лікування, як правило, це хіміотерапія, то при цьому є певні обмеження. І в тому числі відносно вітамінів. Візьмемо вітамін С, прекрасний антиоксидант, і ще більше 20 інших його функцій. Вітамін Е, вітамін А. Але для онкохворих є обмеження у споживанні вітамінів. Угу. Тому що достатньо, чи скажімо так, навіть організму є потреба в них, але це будуть використовувати онкоклітини. Час життя яких коротший, вони швидше розмножуються, не дозрівають і першими захоплюють оці всі поживні речовини, в тому числі вітаміни. Mm-hmm. І ці антиоксиданти не використовуються повною мірою так, як потрібно. Тому молекулярний водень має неймовірну перевагу. Він буде вибірково, селективно, по-іншому називається, так, знешкоджувати саме токсичні вільні радикали. Разом з тим, молекулярний водень буде стимулювати окремі гени, це теж наукові дослідження 21-го року, які провезли. Він mm-hmm. стимулює групу генів так. у наших хромосомах, mm-hmm. Саме у тих клітинах, які вже ввійшли в онкопроцес, і запускаючи ці гени, запускається таке явище, як апоптоз. Mm-hmm. Це самовільна, добровільна смерть клітини. Щоб клітина далі не розмножувалась, не ділила собі подібні онкоклітини, mm-hmm. молекулярний водень, запускаючи каскад реакцій в генах, приводить до того, що дана клітина умовно атрофується, гине, і більше це те, на що направлено, власне, хіміотерапія. Але хіміотерапія, ми розуміємо, що вона б'є по всьому організму, б'є по онкоклітинах і б'є по здорових клітинах. Тому mm-hmm. люди, які приймають хіміотерапію, їм неймовірно важливо вживати саме таку воду. Вони не можуть вживати вітаміни, вони не можуть повноцінно навіть, скажімо так, харчуватися. Їм треба десь бути на певних обмеженнях, щоб хіміотерапія достатньо, умовно, прибила ці онкоклітини. І вживання водневої води – це саме те, саме та чарівна паличка допоміжна, яка допоможе їм вистояти в тій інтоксикації, в тій важкості боротьби із онкологією.